Всім привіт! Сьогодні у нас знову англійська на слух, і сьогодні ми будемо дивитися серіал Sex Education. До речі, в кінці цього відео на вас чекатиме класна можливість виграти 5 безкоштовних онлайн-уроків англійської мови з викладачем в EnglishDom. Тож обов'язково додивлюйтеся це відео до кінця. А я поки нагадаю вам правила. Спочатку ми дивимося фрагменти, розбираємо всю цікаву англійську, потім дивимося усю сцену повністю і проходимо невеликий тест, аби перевірити, наскільки уважно ви дивилися цей розбір. Погнали! What did it say? The voicemail. Doesn't matter. It was ages ago. Matters to me. It was something like, "Hi, Maeve. I'm watching you on TV right now. And I wanted to let you know how proud I am of you. And about how you saying you had feelings for me was all I ever wanted to hear." Ось такий от у нас фрагмент. Давайте повертатися до його початку і розбирати англійську. What did it say? What did it say? Якщо дослівно, що воно казало? У нас тут далі мова буде йти про voicemail, про голосову пошту, про голосові повідомлення. Тому ми можемо це перекласти як що у ньому було, що було у повідомленні. What did it say? Що сказало повідомлення? The voicemail. The voicemail. Voicemail – це або ж голосова пошта, або ж голосове повідомлення на автовідповідачі. Doesn't matter. Doesn't matter. Неважливо, забий. To matter – мати значення, бути важливим. Doesn't matter – не має значення, це неважливо. Можна помітити, що тут речення неповне, замість it doesn't matter у нас просто. Doesn't matter. У розмовленні англійській так можна робити. Звичайно, якщо це якісь іспити або будь-яка формальна обстановка, то вам краще дотримуватися граматичних правил і використовувати повні варіанти речення. Але ось тут так можна говорити. It was ages ago. Це було дуже давно. Ages ago – дуже давно. Matters to me. It matters to me. Це має значення для мене. У цьому випадку to можна прикласти як для. Таке от у нього значення. It matters to me. Це має значення для мене. It was something like... It was something like... Це було щось типу на кшталт. Ми знаємо, що like – це дієслово, яке ми використовуємо, коли говоримо про щось, що нам подобається. Але також це слово паразит, яке можна перекладати як типу на кшталт. It was something like. Це було щось типу... Hi, Maeve. Привіт, Maeve. Hi, Maeve. I'm watching you on TV right now. I'm watching you on TV right now. Я прямо зараз дивлюсь на тебе в телевізорі. Коли ви щось дивитеся за кимось чимось, спостерігаєте у телевізорі, то ви watch. І пам'ятаємо, що з TV у нас іде прийменник on. І звичайно, що у нас тут ще використано right now. Right now – просто зараз, прямо зараз. And I wanted to let you know how proud I am of you. And I wanted to let you know how proud I am of you. І я хотів тобі дати знати, наскільки я тобою пишаюся. To let someone know – дати комусь знати, повідомити комусь щось. Наприклад, let me know when you're here. Дай мені знати, повідоми мені, коли будеш тут. І також він тут каже how proud I am of you – наскільки я тобою пишаюся. To be proud of someone – пишатися кимось. And about how you saying you had feelings for me was all I ever wanted to hear. And about how you saying you had feelings for me was all I ever wanted to hear. І про те, як коли ти казала, що маєш почуття до мене, це все, що я коли-небудь хотів почути. To have feelings for someone – мати до когось почуття. Ever – це слово зі значенням
коли-небудь за весь час. Was all I ever wanted to hear. Все, що я коли-небудь хотів почути за весь час. Слухайте, от у мене до вас питання. Ви такі молодці, дивитеся відео, але чи були ви вже на уроці з викладачем в English Dom? Ті, хто був, можуть поділитися досвідом у коментарях. А ті, хто ще ні, я вам пропоную скористатися цією унікальною можливістю, тим паче, що перший урок абсолютно безкоштовний. Чому ж це унікально? Тому що вам для заняття потрібен лише ноутбук або ж комп'ютер і доступ в інтернет, звичайно. А займатися ви можете будь-де, де завгодно. Якщо ви хочете займатися в улюбленому кафе, будь ласка. Або, наприклад, якщо є вікно на робочому місці, теж будь ласка. Або ж, наприклад, ви тільки прокинулися і зовсім не хочете вилізати з-під ковдри, все одно можете займатися, як вам зручно. А головне, ви будете один на один увесь урок розмовляти англійською, і це дуже вам допоможе прокачати ваші розмовні навички. Все, що вам потрібно, аби скористатися цією можливістю, це просто перейти за посиланням в описі під цим відео і зареєструватися на свій перший безкоштовний урок. До речі, якщо ви ще не придумали подарунок для своїх близьких, коханих або ж друзів, то пам'ятайте, кращий подарунок той, який залишається з вами назавжди, а знання мови це саме те, що залишається з вами назавжди. Тож ви можете подарувати їм сертифікат з вивчення англійської мови. На цьому все, давайте продовжувати. This has always been you. I love you. I'd like to touch you. Anyway, it was stupid. But I've forgotten how. Did you mean it? And said I didn't need you. But look at me now. Sometime in the summer, when we're did you mean it? Lying in the breeze. Of course I meant it. The breeze will kill me. The breeze will kill me. I don't want to lose you again. У нас фрагмент – це завершення цієї сцени. Зараз ми повертаємося до початку і розбираємо все, що тут було. Це here. This has always been you. I love you. Because it's always been you. I love you. Тому що це завжди була ти, я тебе кохаю. У нас тут present perfect, it's always been you. Вона завжди була тією самою і, власне, і зараз продовжує нею бути. Як у нас будується present perfect? Спочатку у нас іде особа, тоді has або have, залежно від особи, і дієслово з третьої колонки або ж закінченням «іді». I'd like to touch you. Anyway, it was stupid. В будь-якому разі це було тупо. Anyway, в будь-якому разі. До речі, якщо ви дивитеся серіали, фільми або будь-які відео, де є різна вимова, американська і британська, то ви б могли помічати, що слово stupid американці та британці читають по-різному. Якщо американці говорять більше stupid, stupid, то британці говорять так. Stupid. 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 But I've forgotten how. Did you mean it? Did you mean it? Чи ти справді мав це на увазі? Чи ти говорив серйозно? To mean – мати на увазі. Говорити серйозно, коли ви дійсно думаєте те, що говорите. And said I didn't need you. But look at me now. Sometime in the summer. When we're did you mean it? Lying in the breeze. Of course I meant it. Звичайно, я мав це на увазі. Звичайно, я говорив серйозно. Mean – інфінітивна форма цього дієслова. Meant – це форма минулого часу. The breeze will kill me.
kill me. I can't do this. Я не можу цього робити. До речі, ще зверніть увагу на те, як говорять слово «не можу вони», і як говорять американці. Американці б сказали I can't. I understand. Я розумію. I don't want to lose you again. Я не хочу знову тебе втрачати. У нас тут є класне дієслово to lose, в якого є декілька значень. Ось деякі з них. Перше – втрачати, як тут. Друге значення – губити, наприклад, I lost my keys. Я загубила свої ключі. І третє значення – програвати. Наприклад, what does it feel like? What does what feel like? To lose. Ну, я думаю, це згадають люди, які дивилися серіал Wednesday, тому що там була це дуже популярна фраза. What does it feel like to lose? Тому, можливо, такий приклад запам'ятається. Як воно? Програвати. I'm confused. Confused – це такий розгублений, збентежений, пантеличений. This is confusing me. Це робить мене такою збентеженою. Тут у нас уже це слово виступає як дієслово. До речі, цікаво, що дієслово to confuse має ще одне значення – це плутати з кимось. Наприклад, I think you confused me with someone else. Я думаю, що ви сплутали мене з кимось іншим. Sometime in the summer, when we're lying in the grass, and the breeze, and the breeze. Ruby, don't look. Ruby, не дивись. To look – дивитися. Ну, власне, на цьому все. Це весь наш фрагмент. І тепер ми можемо передивитися його повністю. What did it say? The voicemail. Doesn't matter. It was ages ago. Matters to me. It was something like, hi, Maeve. I'm watching you on TV right now. And I wanted to let you know how proud I am of you. And about how you saying you had feelings for me was all I ever wanted to hear. Because it's always been you. I love you. I'd like to touch you. Anyway, it was stupid. But I've forgotten how. Did you mean it? And said I didn't need you. But look at me now. Sometime in the summer. When we're did you mean it? Lying in the breeze. Of course I meant it. The breeze will kill me. The breeze will kill me. На цьому все. Тепер ми можемо переходити до тесту, як і обіцяли. Отже, перше питання. У якому значенні у цій сцені було використане дієслово to lose? Програвати, втрачати, губити.
Питання 2. Пишатися кимось англійською. To be proud of someone. To proud someone. To be prouder of someone. І питання 3. Confused – це який? Зляканий-заляканий. Злий-розлючений. Збентежений-розгублений. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо це так, то обов'язково поставте нам лайк і дайте знати про це в коментарях. І також let us know, хто ваш улюблений персонаж цього серіалу, або ж яка ваша улюблена серія. Також напишіть розбір якого фільму, мультфільму або ж серіалу ви б хотіли бачити на цьому каналі, і ми обов'язково це зробимо. Як і домовлялися, зараз я вам розповім про те, як можна виграти 5 онлайн-уроків англійської мови з викладачем в EnglishDom. Все, що вам потрібно для цього зробити, це просто перейти за посиланням в описі під цим відео і пройти опитування, яке допоможе нам зробити викладання англійської кращим для вас. Ну і звичайно ж, не забувайте про свій перший безкоштовний онлайн-урок англійської мови з викладачем в EnglishDom. Все, що вам потрібно, аби на нього потрапити, це просто натиснути на кнопку, яку ви бачите просто зараз у себе на екрані, і записатися на нього. Ось так все просто. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Бай!